Вітаю, друзі. Можливо, у багатьох із вас постає питання, де подівся Андрюха, чому нема нових відео. Ну, скажу так коротенько. Я в ЗСУ, ну, так склалось, що вирішив допомагати трошки хлопцям своїй країні, чим зможу, як то кажуть. Обманув ВЛК, хто знає, той знає, що це таке. Ну, сказав, що в мене все добре, хоча ви прекрасно знаєте, що в мене проблеми із слухом, і зором, тому хлопці мені навіть нове поганяло дали, але все одно часто не взивають або Андрій, або Забіл. Ну і ти поганяло, поки що вам його не скажу. Можете вгадати, що це було. Ну і поки що не буду розказувати, який саме там рід військ і так далі. Скажу таке, що просто певний час шукали підрозділ, куди можна було влаштуватись, тому що я офіцер запасу, і просто так в рядові, скажімо, не візьмуть, як деякі мені пишуть там в коментарях, писали. До того ви знаєте, що я був в Добробаті, тобто із своєї зброї я чергував і так далі. Мені писали, йди там, воюй в окопи і так далі. Тобто, ну, люди, які не зовсім з головою, скажімо так, спілкуються своєю, казали, йди в окопи. Ну, скажімо, від мене, як від сліпого глухого, мабуть, мало буде толку в окопах або ще десь, ну, а на такій посаді, куди я пішов, ну побачимо, як то кажуть. Плюс тим, чим ми будемо займатися і займались певний час, ну сподіваюся, що якась моя, скажімо так, частка вкладена в це принесе свої результати згодом. Але я не про це. Сьогодні я хотів зробити невеличкий анпакінг от таких активних біруш. Це знайомий придбав собі в Англії, бачите, такі 3M Peltor активні біруші. Зараз я зроблю ще такий невеличкий вступ і розкажу, що це до чого. Вступ, продовження. Просто хочу нагадати, що хто хоче мене підтримати, мій канал, всі посилання будуть знизу відео, під відео і в першому коментарі, і також там номери карт, карток і так далі, тому подібне. Плюс можна стати патроном на Патреоні, тобто кожен місяць мені трошки допомагати. Ну або стати спонсорами прямо тут на Ютубі, теж є кнопочка спонсорувати. Там мінімально від 35 гривень, це вже навіть не один долар, це менше одного долара. Тобто хто хоче мене підтримувати кожен місяць, можна вибрати якусь певну суму і мені допомагати, тому що, ну, не буду зараз зупинятись, що там я комуналку довго не платив, там все, і мені ще купу грошей треба віддати за спорядження, яке там мені допомагали, хлопці купували. Всім дякую, до речі, за це. Не буду, як то кажуть, що ти попрошайничаєш. Не буду вимагати, це сугубо на ваш розсуд. Хто хоче, допомагайте, хто не хоче, просто, ну, будь ласка, мовчіть. Або самі йдіть щось робіть, або просто мовчіть. Отже, знайомий придбав через Англію, доволі дорога фігня. До речі, Максу привіт. Доволі дорога фігня, там у фунтах вона оплачувалась, їхала якимось чином. Ну, коротше, не буду на цьому зупинятися. І вирішив, власне, придбати ці наушники. До речі, це не мої, це не мені їх не подарували, нічого, просто дали на огляд. Але так як я на стрільбу ще не зможу поїхати, бо чергування і так далі, по частині мало людей, тому поставили чергувати мене. От, частенько. Нема часу реально. От, не кудись не поїхати, не постріляти, просто хочеться додому прийти, впасти і спати, чи в розпалазі. Коротше кажучи, на полігон не поїду, їх треба вже, мабуть, відправляти назад, тому я просто покажу тут трошки, спробую послухати, як у нас ось вітерець невеличкий є. Тут бувають пориви від 5 до 10 метрів за секунду, і, до речі, є в мене невелика штука для порівняння із цими. Тому спробую показати якусь свою, ну, першу думку сказати про цю річ. Отже, давайте я вам покажу коробка, як виглядає, і, можливо, кому цікаво, зробите стоп-кадр, собі почитаєте, що до чого як. Модель. Ну і будемо вважати це такою невеличким анпакінгом. Така от коробочка картонна всередині.
тут щось випадає, мануал. До речі, бачите, вони такий колір іде, салатовий якийсь. А власник сказав, що він у свого знайомого, здається, з артилерії НГУ побачив ці навушники, але вони там були якби, ну, надані як допомога військова їм частиною, вони були кольору хакі. Тобто, а ці йдуть вони як, ну, там, для будівництва, для, не знаю, для спорту, ще для чогось. От. І дуже якби той артилерист хвалив, що порівняно із великими навушниками, в яких цілий день від них потім вуха болять, там голова болить, от, пітль лється з-під тих навушників, то маленькі оці біруші дуже зручні. Дивіться, який мануал товстезний. А мануал тут, здається, мабуть, на купу мов. От. І тут ще, якщо дивитися ці біруші, які втикаються, вони різний, вага однакова, але вони різні по параметрам там ідуть. Так, тут мова, такий перелік на цілий листочок, от, тому тут є що почитати, як то кажуть, що тут французький, англійський, російська є, навіть українська є, нічого себе. Є українська, можна почитати, ну, коротше, інструкція, як ви знаєте, нам не потрібна. Далі, коробочка, ви перші бачите, що тут таке, я ще не бачу так, що це, насадочки, амбушури різні, тут також кабель для зарядки, я так розумію, що тут, ага, бачите, кейсик, кейс так, кейс такий яскравий, 3М, і в ньому лежать самі активні ці амбушури. Так, дивимося. Тут ось порт для кабелю зарядного. Що тут? Порт мікро-USB кабель. Тобто заряджається, я так розумію, сам кейс, це як підзарядка для самих амбушур. Так, давайте подивимося на... До речі, мені в окулярах отак далеко більш-менш бачу, а близько не бачу. 3M Peltor, всі справи, відчиняємо. Дивимося, так, отаким чином закріплені тут амбушурки, я так розумію, бачите, тут є такі металеві зачепи, щоб вони не випали. Так, бачите, тримачі які, три контакти, і сюди вдягається амбушурка вже гумова, або із спіни там, здається, була. Кнопочка, вони вмикаються, і вони дуже... Дуже маленькі, як бачите. Давайте ми, мабуть, виберемо якісь амбушурки. Дивіться, тут їх раз, два, три, чотири вида різних. Три отаких ялинкоподібних на різні розміри, маленькі, середні, великі. І є такі, що гнуться, я так розумію, матеріал такий фам, піна з пам'яттю. Тобто ви його зминаєте, вставляєте в ухо собі, і воно потім заповнює вам канал. Якби більш краще ущільнюється. Ну, я, мабуть, візьму поки що ці гумові середні, щоб не м'яти ті поролонові, і спробую їх вдягти. Отака штучка. Не знаю, сфокусується чи ні. На мені треба сховатись. Вдягаємо їх на сам навушник виходить, так? І вони, здається, тут чи є лівий і правий, не зрозуміло. Ну, в принципі, мабуть, нема сенсу шукати лівий і правий. Вони, здається, так, вони абсолютно однакові. Бачите, вони не зроблені лівий і правий, вони просто так повернуті, що ви можете вставляти його в будь-яке вухо. Не знаю, чи зв'язуються вони самі по собі, мабуть, вони можуть і окремо одне працювати, якщо одне вухо, як у мене, вже не працює, то немає і сенсу. Так, я їх вставляю собі у вуха, і чи стане зараз мені, от я вже через внутрішнє вухо я закрив якби одне, починаю чути себе всередині. Вставляю в інше. Ого, як вони глибоко сідають. І вітру я вже і шелестіння менше чую. Тепер їх треба вмикнути.
пікнув, увімкнувся і друге. Увімкнулось. Так. З'явилось трошки таке якесь шипіння невеличке. А чи є тут регулювання гучності? Так, три рівня, здається, гучності. Міняється тональність в залежності від рівня і йде по циклу. Так, зараз я поставлю на максимальний, і я чую себе і через внутрішнє вухо, і якось от голос мій доходить через самі навушники ці. Ну, буду називати їх навушники, хоча це активні амбушури. Чую шипіння, але це не факт, що це вітер. Вітер трошки є такі бризни невеличкі, але так доволі комфортно, чесно кажучи, хоча таке відчуття, що змінився, вітер посилюється, змінився голос мій сам по собі, такий противний голос, не люблю свій голос на запису, мені не подобається, так я коли його чую, мені він наче краще, а от зараз я втикнув навушники і голос змінився трошки. Відсікаю. Навіть оцей. Приглушує навіть отакі невеличкі звуки. Класно, класно. Але є трохи шипіння якесь, незрозуміло. І тепер я, зразу, як то кажуть, тест порівняю з отакими штуками. Це Ярмур. Ярмур М20. Куплено на Аліекспресі, тоді була знижка якась, що восени, здається, в районі там 55 чи щось таке доларів. Можливо, в деяких відео мене вже бачили в цих активних амбушурах. І вони, як вам сказати, мені не дуже сподобались в плані того, що через них дуже сильно чутно вітер. Тобто, якщо ти на відкритому стрільбищі, то вітер не відсікається. Зараз я в тіні, можна сказати, під деревами, тому воно не так відчувається. Зараз я спробую порівняти все-таки із цими навушниками. Дивіться, давайте, по-перше, їх порівняємо по розміру. Дивіться, які вони самі по собі. Наскільки цей Ярмур більший, але тримає він всього десь близько 2,5 години. Акумулятор, і потім його теж треба в свій кейс вставляти для того, щоб підзарядити. Так, вмикаємо. Вмикається, до речі, довше. О, теж є невеличке шипіння. А це що було за пілікання? А чи є тут зміна? Не знаю, чи є тут три, щось пілікає, мабуть, розрядився трошки акумулятор. Давайте вам покажу, як виглядає цей навушник у вусі, так? І як виглядає цей у вусі. Він яскравий такий, чесно кажучи. Скільки він тримає, не скажу вам зараз, це треба читати параметри. Кому цікаво, я думаю, на сайті виробника можна знайти 3М, подивитись, скільки вони тримають по часу. Я не буду, тому що розумієте, що тільки з коробки воно не підзаряджене, нічого. Я думаю, що вони довго зараз тримати не будуть. Це повністю треба зарядити і перевіряти потім цей варіант. Якось так трошки відбувається. Коротше кажучи, розумієте, що воно саме по собі представляє. Так що, кому цікаво, читайте в описі і можна буде собі придбати. Хоча по ціні, зараз
Звук став краще, звичайно. Ну, якщо вважати, що ця штука близько 200 фунтів коштує, а це 50 баксів, то ясно, що, що буде воно все різне зовсім. Так, і ще один момент я хотів показати, поки не забув. Придбав я собі ще окуляри, бачите, я в діоптричних окулярах. А придбав отаку ерунду, вона якби як маска, є резиновий щільність, сюди можна поставити. І вдягається поверх базових окулярів. Це щоб окремо не робити огляд, я вам просто покажу. Отак, щоб був такий страшний дядько. Отак воно все вкладається, все прикольно видно. Це кому, коротше, буде цікаво, ви напишіть, я спробую тоді зробити огляд. А зараз в мене просто реально немає часу. Все, дякую за увагу. Коротше, все в описі. Хто що там, як я казав на початку, хоче допомогти. Всім щасливо, удачі. Все буде Україна. Бувайте, пока.